Open Data Forum об'єднує представників центральної та міської влади, українських та міжнародних експертів, громадських активістів та всіх, кому цікава інформація щодо відкритих даних в Україні. Цього року форум тривав два дні. Перший день – лекторії від спікерів з України та з-за кордону. Другий день – майстер-класи від фахівців. Меттью Шаф з Вашингтона наразі проживає у Києві та представляє Freedom House – американську правозахисну організацію, яка є партнером. Відкритість органів влади, відкритість даних, доступ до публічної інформації – це дуже важливо для розвитку демократії в країні, а не тільки в Україні, а в інших країнах. Тема відкритих даних зараз дуже актуальна в Україні. Їх можна використовувати у різних сферах життєдіяльності задля підвищення конкурентноспроможності та інвестиційної привабливості регіонів, а також стимулювати відкритість влади. Крім того, громадяни можуть моніторити витрати державних коштів, а представники бізнесу – для аналізу ризиків та перспектив розвитку власної справи. Идея изначально была такая, чтобы привести в Херсон экспертов, которые занимаются в сфере открытых данных, и показать, что херсонцами, Херсонской области, показать, что есть и какие-то инициативы у нас здесь в области тоже. Форум – это коммуникативная информационная площадка, которая позволяет людям знакомиться, искать для себя и находить новые инструменты, которые можно применить в области антикоррупционной деятельности. Ну и также работа с большими массивами открытых данных. На форумі презентували ефективні методи контролю закупівель, нові системи навчання для громадських активістів та представили корисну інформацію для тих, хто працює у сфері бюджетних закупівель та займається громадською діяльністю. Яна Лєбєдєва – громадський активіст, жінка є радником мера з питань доступності міста. Вона відвідує форум, щоб отримати інформацію, яка допоможе їй у професійній діяльності. Моя робота зв'язана з поліпшенням доступності в місті. Доступності як фізичної, так і там, паркувальних місць. От, допомагає в роботі контроль. Контроль за тими ж самими органами місцевої влади, за управліннями, за проведеннями тендерів. Відслідковую в інтернеті, де які роботи проводяться. Третій рік поспіль приймаю участь у Open Data форумі. Нові знання, які дають спікери, допомагають у громадській роботі, заряджають. Надають нові знання. Маргарита Коробова, Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходос, телеканал Скіфія.